Євросоюз схвалив мирний план Києва щодо Донбасу. Його представив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. На саміті очільників європейських МЗС у Люксембурзі та на засіданні Європарламенту в Бельгії. За словами голови дипломатії ЄС Федеріки Могеріні, Євросоюз оцінив рішення Києва щодо врегулювання конфлікту, а також відзначає деякі позитивні зміни у цій сфері і прагне їх підтримати. Вадим Пристайко підтвердив, що зустріч у нормандському форматі орієнтовно має відбутися всередині листопада. Лідери зберуться на перемовини лише у разі тривалого припинення вогню. І це буде остання чесна спроба слідувати мінським домовленостям. Україна була і залишатиметься унітарною державою. Про федералізацію не може бути й мови. Ми зробимо певну реформу, в основі якої буде децентралізація. Ми почули від нього про плани адміністрації щодо реформ, а також завершення конфлікту на сході України. Ми побачили певні позитивні кроки. І ще раз запевнили, що ЄС і надалі твердо підтримуватиме територіальну цілісність України і політику невизнання незаконної анексії Криму.